автівка швидкої допомоги і Volkswagen Transporter, обладнані всім необхідним для надання медичної допомоги, прибули в Ужгород, аби стати у нагоді медичним закладом краю. Одна у Ужгородській дитячій лікарні, дві – Закарпатському центру екстреної медичної допомоги. Через благодійний фонд «Віза» був зроблений ремонт першого відділення в нашій лікарні, і ми тоді домовилися із представниками чеської делегації, попросили, що нам вкрай необхідна машина швидкої допомоги для транспортування хворих дітей, тому що наша, яка є в наявності, вона вже дуже стара і, звичайно, вже давно потребує заміни. Попри ситуацію з пандемією коронавірусу, гуманітарну допомогу успішно доставила делегація краю Височина Чеської Республіки, що прибули на запрошення благодійного фонду «Віза» під керівництвом Володимира Чубірка. Крім того, користуючись нагодою, швидкі завантажили необхідним інвентарем для закарпатських рятувальників та поліціянтів. 80 комплектів спецодягу. Це там 30 комплектів чобіт і спеціальних шелемів для пожежників. Це все комплектами. І також 3 помпи типу «Посейдон» на базі «Хонди». Це дуже важливі Закарпаття речі. Ми вже 25 таких привезли. І це ще 3, які будуть розміщені в ЧОПі, в Іршавському районі і в Тячівському районі. Ці помпи можуть викачувати воду з підтоплених приміщень. Вони плавають по воді, вони досить потужні. І там, де не може з'їхати автомобіль, який ми мав відкачати припав цю воду, ці помпи це виконують місію. Це дуже важливі речі у нас саме в Карпатії, саме коли починаються паводки. Для поліції це біля 100 тисяч гривень. Це спеціальні речі для кіногів, для виховання собак. І є ще спеціальні речі для патрульної поліції. А також привезли підручники для шкіл, де вивчають чеську мову, та подарунки для закарпатських міст-побратимів. З краєм Височина благодійний фонд «Віза» вже майже 13 років успішно співпрацює. Це понад сотня спільних інфраструктурних проєктів, на реалізацію яких пішло понад 100 мільйонів гривень. Допомога медзакладам краю, зокрема для лікування COVID-19 тощо. Поважних гостей зустріли урочисто керівники краю та народний депутат Роберт Горват. Мене все більше і більше поражає то, наскільки активним є ваше співпраця. Ваше партнерство може служити приміром для інших регіонів Чехії і України, як це має виглядати, як це має працювати. Виражаємо подяку за цю допомогу від краю Височина. У нас вже довготривала історія співпраці. Вона потерпала і злети, і мала проблеми із функціонуванням, але вона, як настояща дружба, вистояла. Така допомога, така комунікація є покликом серця, покликом душі, без реклами, без політики. Чеські друзі, подякувати за ваші великі людяні серця і окремо подякувати Володимиру Чубірку, який є комунікатором всіх цих заходів. Почесною грамотою обласної ради за багаторічну допомогу нагородили голову адміністрації краю Височина Зденика Кадлеця. А спільну відзнаку облради і ОДА нагрудний знак вручили керівниці канцелярії гетьмана краю Височина та координаторці співпраці з Закарпаттям Катерині Свободовій. Чеські партнери запевнили, попереду реалізація спільних намічених планів.